А за кілька годин після наших відвідин мосту там зайнялися кабелі зв'язку. Близько 15 провайдерів Дніпра постраждали від робіт на новому мості. 7 вересня близько полудня там сталася аварія. Згоріло 10 метрів телекомкабелю. За словами директора HomeNet Євгена Любимого, працівники, які укладали цей кабель, проігнорували рекомендації зв'язківців і помістили його у пластикову гофру замість азбестової або залізної. І коли на мості працював зварювальник, на пластик потрапили краплі розплавленого металу. Таким чином і сталося загоряння. Наразі вже відновлені мережі деяких операторів. Їх перемкнули на резерв, що працює на нижній швидкості. При этом этот кабель был уложен недавно. Сегодня утром большинство операторов связи работало до 6 утра всю ночь. Для того, чтобы перейти на вот эту сторону моста. С той стороны будут проводиться ремонты, соответственно, нужно демонтировать все кабеля. Все операторы переключились, будем так, с одной стороны моста на другую сторону. И спустя пару часов, 4 часа, произошло возгорание. Каждая компания потратила, порядка 30 тысяч гривен. Поэтому мы и написали все операторы связи города Днепра заявление. Милиция приезжала на возмещение ущерба.